Громадська організація «Тепло сердець» за допомогою до Олега Лукашука зверталася не раз. Волонтери кажуть, народний депутат 7-го скликання охоче відгукувався на будь-яке прохання. Олег Григорович, скільки ми раз не зверталися, і він весь час допомагав водою. Цей раз ми придбали машини, але немає, треба на запчастини, на заправку, ми завтра будемо від'їжджати. Олег Григорович почув, що ми від'їжджаємо, і допомагає також нам і коштами. Це дуже приємно. Ви знаєте, неважливо, хто скільки дасть. А саме головне, важливіше, що наша небайдужість, що ми всі спільно виконуємо одну справу. Цього разу волонтери привезли для Олега Лукашука подарунок – національний прапор з автографами військових. Символ патріотизму та знак великої подяки благодійник обіцяв повісити на найпочеснішому місці. Поки ж вірить, перемога не за горами. Я переконаний, що ми переможемо, тому що наш народ в рази більш моральніший, чи деякі керівники армії і зрадники генерали, які зраджують. Все рівно ми це зрозуміємо і ми їх відсіємо. Волонтери тим часом знову збираються вести черговий гуманітарний вантаж для допомоги військовим на Сході. Олег Григорович уже зробив свій внесок у поїздку. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Новини. Телеканал «Ексклюзив».